Вітаю, друзі, малюки дуже комедні та за ними цікаво постерігати. І зараз ви в цьому переконаєтесь. І чого в нього не виходить загадка якась? А наступний малюк щойно отримав власне авто. Справжній водій росте, можливо, навіть далекобійник. Далі про дуже зайнятого хлопчика. Так багато справ, що він просто звалився. Як ми тебе розуміємо, малюк? А з наступного хлопчику сталася халепа. Такое цікаво, а від кого він втікав? Далі рубрика «Чотири лапи приємного перегляду». Привіт-привіт! Всі знають, що пташки летять восени до теплих країв. А от деякі йдуть. Мабуть, їм не вистачило місця через карантин, ось і доводиться йти пішки. Не повірите, та є песики, які бананів бояться. Мабуть, він його якось скуштував і йому дуже не сподобалось. А хтось підкорює вершини. У песика, чого б це? І наостанок покажемо вам справжнього модника. Оце так красен, цей хвостатий розуміється на стилі. Далі рубрика про спортсменів, ну все добре. Фізкульт-привіт, кожен спортсмен по-різному тренується. Та дехто організує свої майстер-класи. Одразу видно професіонала, та дехто любить більш екстремальні розваги. Наприклад, отакі. І чому їх так туди тягне? Можливо, того, що можна політати. А дехто придумає щось ще більш цікаве. На цій дошці можна кататися навіть тоді, коли немає хвиль. І наостанок – приколи в баскетболі. І навіщо цьому хлопцю команда? Він і сам добре справляється. Що ж, а далі не менш весела рубрика. Зустрічайте! Добрий день, друзі! Не втомилися ще? Тоді продовжимо, бо в нас є ще чимало веселих та цікавих сюжетів.
Техніка дуже хоче до глядачів. А то що вони все дивляться? Хоч би хто протестував. А тепер сюжет про гордого моряка. Плив-плив та не доплив. Мабуть, не його день сьогодні. А ось вам гарний спосіб, як можна прибрати сніг узимку. Це він прекрасно придумав. Так будь-яку машину можна використовувати. Наостанок про ось такий фейл. Схоже, що він запросив машину у гості по морю поплавати. І та погодилась. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, друзі!